Москві поліція затримала близько 200 осіб, які зібралися під стінами суду на підтримку 8 обвинувачених у справі про заворушення в травні 2012 року на Болотній площі російської столиці. Тоді демонстрація проти правління президента Володимира Путіна переросла в сутички з поліцією. Серед затриманих – один із лідерів опозиції Олексій Навальний і дві колишні учасниці панк-гурту Pussy Riot. Демонстрація розпочалася по тому, як суд виніс рішення про тюремне ув'язнення строком до 4 років 7 обвинуваченим. Прихильники засуджених стверджують, що звинувачення є політично мотивованими. У столиці Афганістану, Кабулі, відбулася військова церемонія в пам'ять про 21 солдата, загиблого напередодні в результаті нападу в провінції Кунар. Напад скоїли сотні озброєних бойовиків Талібану, які штурмували військовий форпост недалеко від кордону з Пакистаном. Міністерство оборони повідомило, що ще 8 солдатів після нападу зникли безвісти. У місті Пешаварі на північному заході Пакистану уряд провінції оголосив нову програму стимулювання щеплень від поліомієліту. За нею батькам, які дозволяють зробити щеплення своїм дітям, пропонують виплату готівкою. Ініціативу започаткували після того, як бригада щеплення проти поліомієліту побувала в сільських місцевостях і з'ясувала. Деякі жителі побоюються, що вакцинація є змовою заходу з метою нашкодити їхнім дітям. За цією програмою батькам пропонується 1000 рупій або близько $10 за кожну вакциновану дитину. У Таджикистані багато користувачів інтернету скаржаться, що не мають доступу до сайту Радіо Озоді таджицької служби Радіо Свобода. Блокування почалося 15 лютого, якраз тоді, коли на сайті стали ще активніше висвітлювати противладні протести в Україні.